Війни тим часом і погодні тривають в Україні. На Львівщині, зокрема, занегодило. 5 липня триває сильна гроза, пишуть, зокрема, на порталі ТСН. Через це вулиці міста перетворилися на ріки, частина електротранспорту поки що не курсує, такі дані наводить видання. Негода у Львові розпочалася орієнтовно 17:00, триває досі, в місті падає сильний дощ, також чути гучний грім та видно блискавку, вулиці затопило, також у частині Львова та передмісті випав град. В міській раді зреагували, створили штаб з ліквідації наслідків негоди. У зв'язку з негодою частина електротранспорту в місті тимчасово не курсує. Фіксуємо підтоплення на вулиці Стуса, Сахарова, під Дубом та Івана Франка. Виникли перебої у роботі громадського транспорту. Комунальні бригади очищають водоприймачі. Щойно стече вода, робота електротранспорту відновиться. Попередньо, станом на початок 19-ї, близько 20 дахів у місті вже підтопило. Такі дані навів заступник міського голови Львова Андрій Москаленко. Ну і до цього нагадаю, що у Львові і на Львівщині зараз повітряна тривога.